So, grade 7. 7 клас. Сьогодні ми з вами продовжуємо розбиратися із другим типом умовних речень. Сьогодні ми будемо висовувати якісь припущення. Сьогодні ми будемо трошечки мріяти. І сьогодні ми будемо вчитися давати ненав'язливі поради. Тож, перш за все, ми почнемо з вами із того, що ми трішечки помріємо. І мріяти ми будемо за допомогою conditional to, ось цієї структури, яку ми вже знаємо, яку ми вже, можна сказати, опанували. Так? І ось дивимося, у нас three pictures, a computer, an airplane, and lots of money. You are to look at the pictures and then use the words from this list to ask and answer the questions as in the example. So, ось у нас слова play, use, buy, get, go, spend, travel, visit. Грати, використовувати, купувати, отримувати, їхати чи йти, проводити, або ж витрачати, travel – подорожувати і visit – відвідувати. Так. І ось у нас є зразок. What would you do if you had a computer? Що б ти робив, якби в тебе був комп'ютер? If I had a computer, I would play computer games and I would use the internet. Якби в мене був комп'ютер, я б грав в ігри та використовував інтернет. What about you? А ти? If I had a computer, якби в мене був комп'ютер, if I had a computer, I would learn programming, for example. Well, and now we go on. What would you do if you had an airplane? Дивіться, як у нас побудоване речення. Що б ти робив, якби? What would you do if you had? If you had. І далі ви ставите if you had an airplane, if you had lots of money. І відповідь наша. If I had щось там, I would. І ми використовуємо далі слова із, наприклад, звідси, або ж можемо будь-що взяти своє і висловити якусь свою ідею. Тож, what would you do if you had an airplane? Наприклад, if I had an airplane, I would travel around the world and visit different countries. And what would you do if you had an airplane? Well, what would you do if you had lots of money? If I had lots of money, I would spend some of them on charity and then I would buy an airplane, for example. Ось таким чином ми складаємо речення. Це досить нескладно. І йдемо далі. Дуже схожа вправа. Та сама у нас структура. Та сама структура. Але трохи інша ситуація. Тут у нас подані різні варіанти, і ви маєте побудувати ваші відповіді, що б ви зробили. Те саме запитання. What would you do if you? І далі ми вставляємо ось це. Тобто, what would you do
if you. І ми беремо ось це. Так? Тільки ми ось це ставимо у що? У другу форму. У нас тут перша форма. Тобто, отут ось опишу, що поставити в другу форму. Поставити в другу форму. Ось це, що у нас тут, ми маємо поставити в другу форму. Окей. So what would you do if you found a spider in your bed? Що б ти робив, якби ти знайшов павука у себе в ліжку? І ми повторюємо. If I found. Ми повторюємо ось цей кінець. If I found a spider in my bed. If I. І ми беремо ось те, що в нас було тут. Зараз ми зробимо ось так. If I found a spider in my bed, I would. І далі ваша ідея. Але дієслово в першій формі вже йде. Тут у нас варіант. If I found a spider in my bed, I'd scream. Якби я виявила павука в ліжку, то я б заверещала. What would you do if you saw a UFO? Unidentified flying object. Що б ви зробили, якби побачили НЛО? Well, if I saw a UFO, I would be scared, for example, or I would be surprised. Я б дуже здивувалася. Що у нас тут ще за варіанти? Be able to travel back in time. Були здатні подорожувати назад у часі. If you were able. Якби ви змогли подорожувати назад у часі. Accidentally bump somebody's car while parking. Випадково вдарили чужу машину під час паркування. Well. Ну, тут варіанти. I would apologize, наприклад. Вибачилася б. I would offer to pay for the repairing. Запропонувала б заплатити за ремонт. Well, for painting, maybe. Well, lose your best friend's favorite jacket. Загубили улюблену куртку друга. Lost your best friend's favorite jacket. Well, maybe I would have to buy a new jacket. Довелось би купувати нову куртку, так? Be shipwrecked on a desert island. Потерпіли кораблетрощу на безлюдному острові. Well, політ вашої фантазії, будь ласка, думаєте, придумуєте. І проговорюємо це все. І от тепер ми підійшли до пункту «Даємо поради». Зараз ви прослухаєте цей діалог, і наша задача вставити слова, яких не вистачає, текст якого не вистачає. Як же даються поради? Слухаємо уважно. Exercise 21, page 81. 1. I can't lose weight. I can't lose weight. Я не можу
Схуднути. 1. I can't lose weight. If I were you, If I were you, якби я була тобою, тобто на твоєму місці, I would try to eat fewer cakes and sweets. I would try to eat fewer cakes and sweets. Я б спробувала їсти менше тістечок та солодкого. So, if I were you. Ну, оце такий ненав'язливий спосіб дати пораду. На твоєму місці я б вчинила ось так. Так, ну, другий діалог. Two. I feel very tired after work. You should work fewer hours. You should work fewer hours. Треба менше працювати. Ну, порада, скажімо так собі. You should work fewer hours. Це порада, яку не завжди можна виконати. You should work fewer hours. Окей? Three. I can't stand driving in that heavy traffic every morning. You ought to start cycling to work. Ще раз. Three. I can't stand driving in that heavy traffic every morning. You ought to start cycling to work. You ought to start cycling to work. You ought. Ти маєш, так? You ought. You ought to start cycling to work. Так? Ну, теж спосіб дати пораду. You ought to start cycling to work. І ось тепер ми переходимо до вашої домашньої вправи. Що ви маєте зробити вдома? Подивіться. Ось тут у нас є малюнки підказки, слова підказки, і ми ставимо запитання і даємо пораду. Ось, наприклад, як у зразку buy radio stereo. Shall I buy radio? Мені купити радіоприймач? If I were you, I'd buy stereo. На твоєму місці я б купив стерео програвач. Так? Ну, так само давайте подивимось. Eat hamburger apple. Мені з'їсти гамбургер. Shall I eat a hamburger? Можемо так побудувати. Shall I eat a hamburger? На твоєму місці я б з'їла яблуко. If I were you, I'd eat an apple. Ну і далі давайте подивимося. Visit UK, Canada. Відвідати Сполучене Королівство чи Канаду. Shall I visit UK? If I were you, I'd visit Canada. Rent video, go to the cinema. Взяти на прокат відео чи піти в кіно. Shall I rent a video? If I were you, I'd go to the cinema. На твоєму місці я б сходила в кіно. Shall I send her red tulips?
мені послати червоні тюльпани. If I were you, I'd send yellow tulips. На твоєму місці я б надіслала жовті. So, ось таким чином ви будуєте решту 3 невеличких діалоги. І це буде ваше домашнє завдання. So, that is all for today, grade 7. Bye.